Ти куштував нові цукрові очі з автомату? Угу. У мене прищ! Так, а вже ж, кому ж надіслати твоє фото? Надішлю його усім. Ні! Я огидна? У мене бридке лице! Що ти їла? Нічого незвичного. Чекай, я куштувала нові цукрові очі. О, тобі наврочено. То було лихе око. Гаразд, ми цьому зарадимо. Вона торкнулася мого лиця. Гулія. Дякую вам, друзі, що були зі мною весь цей час. Він такий милий. Що? Лагуна бажає Гіла милим. Що? Твій прищик зник. Як? Жахосів. Дякую. Дякую вам. Чо? Ні. Ні. Ти їла нові цукрові очі з автомату? Що?